Король Бельгії Філіп підписав закон про легалізацію дитячої евтаназії. Монарха не зупинила петиція католицького руху, під якою поставили підписи близько 200 тисяч активістів. Бельгія стала другою країною в світі, котра легалізувала евтаназію неповнолітнім, та першою, де для цього немає вікових обмежень. Втім, для того, аби скористатися послугою, охочим доведеться виконати низку умов. По-перше, отримати згоду батьків та вердикт психолога щодо усвідомлення прийнятого рішення. Нарешті медичний консиліум має постановити, що пацієнт невиліковно хворий і засобів полегшити фізичні та моральні страждання немає. Білл Гейтс знову очолює рейтинг найбагатших людей світу зі статком у 76 мільярдів доларів. Співзасновник технологічної корпорації Microsoft втратив лідерство 4 роки тому, поступившись мексиканському медіамагнату Карлосу Сліму. Втім, цього року латиноамериканець, маючи 72 мільярди доларів доходів, лише другий. Замикає трійку лідерів власник компанії Inditex, іспанець Аманціо Ортегі. Його статки становлять 64 мільярди доларів. Звання найкращого автомобіля року отримав Peugeot 308. Ім'я переможця оголосили у Женевському автосалоні. Французька марка випередила близько 30 конкурентів зі Сполучених Штатів, Японії, Кореї та європейських країн. Зокрема, електрокар BMW та Tesla Model, які посіли друге та третє місце відповідно. Французький бренд став переможцем вчетверте. Раніше цього звання добивалися попередні моделі у 1969, 1988 та 2002 роках.